поговоримо про тенденції авторитаризму в Україні, про те, що нам з цим робити, з нашим наступним експертом. І це Андрій Рева, український політик, міністр соціальної політики з квітня 2016 по серпень 2019. Вітаємо вас, пане Андрію. Пане Андрію, доброго ранку, вітаємо вас. Доброго ранку, слава. Да, щиро раді героям бачити. Слава. Героям слава. Війна, здається, викрила проблеми, які давно зріли в українському суспільстві, але тепер вирішення цих проблем – це не питання краще чи гірше буде жити Україна, а це питання взагалі виживання України. Тож давайте по ним пройдемось, почнемо з корупції. Найяскравішим, звісно, прикладом є закупівлі харчування для Збройних сил України, для наших військових, які зараз нас боронять. Можна сказати, що ситуація змінюється, нова команда в міністерстві намагається привести їх до ладу, бореться з так званою продуктовою мафією і багато що відбувається. Але от питання, як можна красти у армії під час війни? Ну, як таке може бути? Де совість? Чи тут взагалі не в совісті справа? Ну, говорити про совість у тих людей, які під час війни крадуть у наших солдат, офіцерів, які нас захищають, гроші, які по копійкам іноді, ви знаєте, наші волонтери збирають для того, щоб допомогти армії в цій страшній війні. Ну, напевно, особиста вигода для цих людей вища, ніж будь-які патріотичні міркування, вища, ніж навіть питання власної безпеки. Ви знаєте, мені важко сказати і оцінити, наскільки сьогодні ситуація з корупцією в Міністерстві оборони покращилась чи погіршилась, тому що просто ми сьогодні маємо таку картину, що менше пишуть про те, що там відбувається. Адже ви пам'ятаєте, що ту ж саму корупцію в Міністерстві оборони почали відкривати журналісти, ваші колеги. Той же, наприклад, Юрій Ніколов, який написав про яйця по 17 гривень. І ви пам'ятаєте той скандал, який потім з цього виник. І недолугі пояснення міністра нашого колишнього Резнікова про те, що, мовляв, це помилка якоїсь там секретарки, яка написала в кілограмах, уявіть собі, яйця, значить, повинні закуповувати в кілограмах. З того часу це стало мемом, але важливо інше. Важливо те, що, власне, причетні люди до цього мародерства, а інакше це назвати складно в умовах війни, вони не були покарані. Де сьогодні міністр Резніков? Він сьогодні в тіні, його не видно. Там говорили, що він має бути якимось послом в одній з країн. Щоправда, до цього ще не дійшло. Але його абсолютно не притягли до відповідальності. З'ясувалося, що це якісь його заступники, хтось там чим займався, не тим, чим треба, інші люди. Але сам він абсолютно чистий і неушкоджений, весь білий, пухнастий, під аплодисменти був. Його проводжали в Верховній Раді депутати. Більшості під аплодисменти. Чи, наприклад, у мене є просте питання. Уявіть собі, 33 мільярди гривень – це була дебіторська заборгованість, яку залишив міністр Резніков. Що це значить? Це гроші, які передала держава, тобто Міністерство оборони виділені. Були підписані відповідні контракти з постачальниками озброєнь там, і інших речей. І Міністерство оборони перерахувало ці гроші. І натомість не отримало ні військового спорядження, ні боєприпасів, ні техніки, нічого. Причому, що цікаво, що ці всі контракти були підписані в перші дні війни. Тобто складалося враження, що, мовляв, чиновники Міністерства оборони думали так само, як рашисти, що скоро Київ впаде, що Україна зазнає поразки, ці гроші розійшлися по світу, і там вони залишилися, фактично вони собі робили таку подушку. Тому що дуже багато сумнівних таких операцій було виявлено журналістами. Але оскільки Україна вистояла, стало питання про виконання цих контрактів, а гроші ж фактично були розкрадені, і почалося циркова вистава. Ми, тобто Міністерство оборони, будемо судитися з тими, значить, хто нам не виконав цей контракт. 33 мільярди гривень. Це більше, ну, а хоча б це, або, можливо, сума співставна з тими коштами, які люди збирали в Україні. От люди збирали, останні гроші віддавали на армію. У Резнікова тільки раз, а 33 мільярди пішло невідомо куди. Потім, пам'ятаєте цю історію вересневу з постачанням
спорядження для армії. Ну, не знало Міністерство оборони про те, що буде зима. От обіцяв Арестович, що за 2-3 тижні все закінчиться, і тому вони просто не закупили вчасно і не підписали контракти з українськими виробниками зимовий одяг. І тому в вересні місяці Міністерство оборони знайшло якусь, пам'ятаєте, ту ліву фірму із Туреччини, і з'ясувалося, що там форма була не та і так далі. Ну, саме цікаве, з'ясувалося, що ця фірма була якимось чином пов'язана з одним із депутатів від «Слуги народу». Ну і що? І хто був притягнутий до відповідальності? Ніхто. Тому, коли ми говоримо про боротьбу з корупцією, ми повинні пам'ятати, що до тих пір, поки не будуть корупціонери, які вже засвітилися в публічному просторі, покарані. Причому не тільки ті, хто постачав або повинен був постачати армії, продовольство, спорядження і так далі, але й ті, хто в Міністерстві оборони з ними, так би мовити, співпрацював, до тих пір оці корупційні оборудки будуть тривати. Ви ж бачите, що фактично були покарані Гринкевичі. Ну, як покарані, притягнуті до відповідальності, то тому, що вони там слідчим намагалися вирішити питання про зняття арешту з їхнього майна. Але ж хто з ними співпрацював, Міністерство оборони, вони, в принципі, залишилися абсолютно неушкодженими. Тому, коли ми говоримо про те, що зараз ситуація покращилась, давайте почекаємо, подивимося. Тому що дуже часто іноді одних постачальників через якісь кримінальні справи усувають від цього процесу, а потім своїх набирають, які починають займатися тим же самим, тільки під меншим громадським пильним контролем. Тому давайте почекаємо. Тим більше, що такий нехороший сигнал був з того ж самого Міністерства оборони, коли Кирила Тимошенка взято вже зараз радником Міністерства оборони для вирішення якихось там питань незрозумілих. Ну, ми знаємо, хто такий Кирило Тимошенко, і ви знаєте, шлейф його, скажімо так, його репутації тягнеться за ним ще з часів, коли він працював заступником голови Офісу Президента. І це дуже нехороший сигнал для суспільства. Тому я би сьогодні не перебільшував результати боротьби з корупцією, про які нам говорять в Міністерстві оборони України. Давайте поживемо, побачимо. Але якщо не будуть карати по законам військового часу мародерів, які крадуть гроші в армії, толку не буде. Тому, якщо вони не покарані, говорити про те, що інші не будуть боятися в умовах війни це робити, я би не став. Потрібно врешті-решт відкинути оцю, знаєте, нашу таку розслабленість часів війни і розуміти, що ми всі сьогодні знаходимося от в таких страшних умовах і, відповідно, повинні реагувати належним чином. Немає місця корупціонерам у владі. Ну, а хто несе відповідальність за це все? Ви ж бачите, останні опитування показують, що більшість людей вважає, що в 23-му році корупція посилилася в Україні в цілому. Чому у мера вона зменшилась? Ну, не знаю, можливо, і зменшилась, подивимося. Але відповідальність за це несе безпосередньо та людина, яка сьогодні зосередила в своїх руках абсолютну владу. Це наш президент Володимир Зеленський. Це ж не тільки моя думка, так думає більшість наших громадян. Я думаю, що йому пора робити висновки з цього і вже вживати певних заходів. Тому що суспільство цього давно чекає. Ось така моя думка з цього приводу. Ще одна проблема – це некомпетентність в держуправлінні. Починається все ще з відбору на посади. І, до прикладу, як зараз відбувається конкурс на посаду в Конституційний суд України. Другий тиждень вірусація відео з публічних співбесід кандидатів до КСУ. Один не знає, коли ухвалили Конституцію, інший не вказав декларації доходи дружини, бо поважає право на приватність своєї коханої. Чому держапарат не зацікавлений в якісному відборі? Ну, давайте будемо говорити не про держапарат, а про тих людей, які є політиками. Тому що всі міністри – це політичні особи, їхні заступники – теж політичні особи. Президент України – політична особа, народні депутати – політичні особи. У нас з початком війни були скасовані конкурси на державну службу. Якщо ви мені поясните, в чому була логіка, я її спробую зрозуміти, тому що мені вона особисто не зрозуміла. І от у зв'язку з скасуванням цих конкурсів почали приймати на посаду всіх, ну, призначили.
Це велике щастя, що сьогодні конкурс на посаду члена Конституційного суду, судді Конституційного суду, подивіться, він став публічним. І ви побачили людей, які пішли на цей конкурс. От уявіть собі, що когось із цих могли взяти отак от і призначити без всякого конкурсу на посаду. Ми навіть не бачили, хто там туди йде. А це на хвилиночку Конституційний суд. Люди за голову взялись, коли конкурсну процедуру поновили хоча б для суддів Конституційного суду. А от уявіть собі на хвилиночку, що було б, якби президент України виконав свою обіцянку західним партнерам і провели б конкурс на посаду голови Рахункової палати. Туди перевели із антимонопольного комітету подругу, сусідку, яка там жила з Зеленськими. Ми ж ніколи її не бачили, її там із одної посади пересажуть в іншу, ми не знаємо, яка в неї освіта, там, насправді, ну диплом напевно є, а яка в неї реальна освіта, який в неї інтелектуальний рівень, яке в неї бачення взагалі цієї роботи. І при тому, що обіцяли провести конкурс, не провели. Зараз призначили Павла Кириленка головою антимонопольного комітету. Вчора повідомлення НАБУ і САП, що проти нього порушена кримінальна справа у зв'язку з по фактам незаконного збагачення. Журналісти провели розслідування. І з'ясувалося, що на 70 мільйонів гривень, так повідомляють засоби масової інформації, в нього збільшилися доходи. І це той самий Павло Кириленко, який був головою Донецької обласної військової адміністрації, перед цим Донецької облдержадміністрації, якого брат на окупованій території, разом з цими бойовиками незрозуміло, чим займається проти України. І президент його захищав активно. У Паші така проблема, у нього там брат і так далі. Ну так вибач, кого ти призначаєш? Людину, яку зараз САП і НАБУ починають притягати до відповідальності. А якби б там був конкурс? Напевно, конкурсна комісія йому задала питання по його доходах, правда? І багато би питань би виникло щодо доброчесності і так далі, і так далі, і так далі. Так це фігури ключові, як то кажуть, в Україні. А конкурси скасовані по всій вертикалі виконавчої влади. Я хочу запитати, чому? Тому що так легше розставляти своїх кумів, братів і сватів. Давайте згадаємо обіцянку президента Зеленського. Що більше цього в владі не буде кумівства. Ну, але воно в нас процвітає, як ви бачите, повністю. Сусідство у нас тепер замість кумівства, кварталівство і так далі, і так далі, і так далі. Тому, коли ми говоримо про конкурси, їх потрібно відновлювати. До речі, державна служба, реформа державної служби передбачала якраз це все. І я пам'ятаю, коли ми почали працювати в 2016 році, з 15 квітня, то з 1 травня вступив в силу новий закон про державну службу. І оці всі норми європейські були тут закладені. Це було складно, там і міністерства реформувалися, і відповідно були зовсім інші принципи підбору і розстановки кадрів. І пам'ятаю, як змінювалося наше міністерство, коли ми в політичні функції повинні були залишити міністерство і відповідно створювали національну соціальну службу для того, щоб вона займалася поточною роботою. Все це йшло, а потім воно було знищено в 2019 році, коли приїхали на самокатах відповідні фахівці, і почалося. От дивіться, об'єднали вони Міністерство аграрної політики з Міністерством економіки, ВПО об'єднали з ветеранами, і так далі, і так далі. Потім почали знову їх роз'єднувати. Ну, в общем, оцей весь хаос в виконавчій владі, він принесений людьми, які, в принципі, зеленого поняття про державне управління не мали, тому що вони ніколи там не працювали і не стикалися з цими проблемами. Але зараз, в умовах війни, цей хаос, він взагалі є неприпустимим. Тому що по великому рахунку, от пам'ятаєте запитання журналістки Інни Ведерникової, президента України, на прес-конференції, коли вона спитала, чому у нас так? Він її запитав, а що ви маєте на увазі? Вона каже, ну весь час запізнюємося з прийняттям рішень. А він їй каже, це ви запізнюєтеся, тому що ви, там некомпетентні і так далі, і так далі, і так далі. Так в хамській такій манері відповів. А насправді проблема є, і дуже серйозна. І її потрібно вирішувати. Як? Потрібно повертатися до закону. Потрібно припиняти оці заходи, коли ми говоримо про державну службу, про те, щоб людей, які підбираються для управління країною, щоб їх було видно. Щоб ці люди, які будуть виконувати важливі державні функції, у нас були компетентними, відповідальними і такими, яким можна було б довіряти. Я думаю, саме таким чином.
Ще одна тема, в якій, судячи з усього, винні так само журналісти і популярні блогери – це мобілізація. І це ще й точка напруги між державою і суспільством. Всі в Україні, судячи з опитування, абсолютна більшість розуміє її необхідність і підтримують її. Але ті випадки, про які стояло відомо ледь не щодня, то запакували, значить, побили, закинули в бусик прямо на вулиці. То, значить, вночі. То б'ють і примусово відправляють так само в автобус, що в свою чергу викликає напругу, наприклад, на Західній Україні, на Закарпатті, де, очевидно, ми бачимо тільки частину таких випадків, бо жінки вже виходять перекривати дорогу. І знову ж таки, зрозуміло, що якась частина стає публічною, якщо мобілізація проходить чисто і обережно, ми просто цього не бачимо, але ж... Ми не бачимо відповідної реакції на дії ось цих мобілізаторів зі сторони і військово-політичного керівництва держави, і правоохоронних органів. Та й сама Верховна Рада, яка могла би привести до лади закон про мобілізацію, займається вже цим чи не півроку, і поки кінця краю не видно, навряд чи невідомо, коли вони приймуть цей закон. І командувач сухопутних військ, якому, до слова, ці мобілізаційні центри безпосередньо підпорядковуються в армії, днями фактично звинувати в провалі мобілізації популярних блогерів і журналістів через те, що вони начебто про це пишуть, а це неправда і так далі, і тому подібне. Я щиро не розумію, може ви знаєте, чому немає відповідної реакції у влади і чому завжди у влади винуваті всі навколо, окрім неї самої? Давайте ще раз задамо просте питання. Ви пам'ятаєте, ми минулий раз з вами діалогом займалися. Скажіть, а хто відповідальною особою в нашій країні є за мобілізацію? По Конституції і по закону про мобілізацію, мобілізаційні заходи. Назвіть мені, будь ласка, цю людину. Мені здається, оскільки це саме питання державної безпеки і оборони, то, відповідно, перший в списку тут президент. Навіть не перший в списку, а єдиний відповідальний. Тому що в законі про мобілізацію, мобілізаційну підготовку чітко записано, що загальне керівництво мобілізації, мобілізаційною підготовкою здійснює президент України. Отут ми ставимо крапку. І те, що ви зараз описали, це результат його керівництва мобілізацією і мобілізаційною підготовкою. Коли людей хапають на вулицях, коли ТЦК не працює. Та чому вони не працюють? Давайте згадаємо, хто... От ми в контексті попередньої нашої з вами розмови щодо кадрової політики. Хто звільнив керівництво територіальних центрів комплектації восени 23-го року? Була величезна кампанія по дискредитації наших воєнкомів. Пам'ятаєте? Їх там обзивали корупціонерами і так далі, і так далі, і так далі. І з'ясувалося, що вони, виявляється, на 250 мільйонів гривень їхнє матеріальне становище покращилось, і президент України прийняв рішення всіх їх звільнити. Їх звільнили, а потім уявіть себе, коли нові прийшли люди, які не знають цієї роботи. Можливо, вони мають бойовий досвід, але в них немає досвіду роботи по проведенню мобілізації. Їм потрібен час. Їхні підлеглі почали боятися, там, тому що суспільство на них дивилося просто вовком, що вони, значить, там якісь варвари і так далі, і так далі. І генерал Павлюк правий, коли каже, як вам не соромно таку кампанію провести. Але хто це зробив? Хто звільнив попереднє керівництво ТЦК? Тепер йдемо далі. Я хочу нагадати, що їх звинувачували, що вони 250 мільйонів всі разом наколядували. Так от Шурма, про якого писала преса, виявляється, у його брата на 300 мільйонів збільшили з бюджету грошей за електроенергію, яку не постачали в енергосистему. І що? Він продовжує працювати, ніяких проблем, ніхто його не звільняє. Нема тут конфлікту інтересів, абсолютно. А от мобілізацію, ви бачите, звільнено всі ТЦК. Тепер ідемо далі. Коли ви бачите, що людей там хапає ТЦК на вулиці, це ж не в одному там Мукачеву і так далі, це системна проблема. Ну якщо це системна проблема, як її вирішити? Її потрібно вирішити через закон про мобілізацію. Можна було зробити дуже просту річ. Навіщо хапати людей? Тому що нема реєстру військовозобов'язаних. Чому цей реєстр не створили у 22-му році, коли добровольці йшли масово на фронт?
Можна ж було сказати, тепер всі громадяни повинні з'явитися в ТЦК призивного віку і зробити, значить, перереєструватися. Можна, цього ніхто не робив. Два роки. Це до питання Відєрніка, чому ми запізнюємося. Далі, подивіться норми закону нинішнього. Цього, закон цей абсолютно не можуть прийняти декілька місяців. Чому? А хто його мав вносити, цей закон? Там чітко прописана процедура в діючому законі. Вносить президент України. А узгоджує Рада національної безпеки і оборони. Ви чули, щоб Данілу хоч слово сказав по цьому закону? Він про все, що завгодно, про китайців розказує, ще про щось, ну про закон про мобілізацію він пари з вуст, хоча це його робота. От сидить трутень прямо на телеефірі і розповідає про те, що там у нас, як наші космічні кораблі бороздять простори Мирового океану. Ну не займається питанням, які стосуються його. Президент України не вніс цей законопроект. До речі, а при чому тут Данило? Тому що якщо більше 4000 поправок, зараз сидять там депутати розбираються, так потрібно було узгодити на РНБО і внести узгоджений законопроект і поставити питання про швидке прийняття. Ні. Перепихнули це на Кабмін, Кабмін в Верховну Раду, Верховна Рада відходувала назад, далі щось там підмалювали знов туди, і от уже сидять і йдуть ігри. Уже декілька місяців навколо цього критично важливого законопроекту для країни. Тому що без мобілізації як можна поповнювати армію? Це ж всі розуміють, правда? І все, і Верховний Головнокомандуючий в стороні. Це не його справа, хай там депутати розбираються. Ми подивимося, що вони не приймають. А в цей час армія спливає кров'ю на фронті, зупиняючи рашистів, практично не маючи можливості доукомплектуватися повністю. Це просто катастрофа. Ми говоримо про Верховного Головнокомандувача, який в умовах війни змінив главкома, відповідно, усунувся, коли мова йде про особисту відповідальність, хай там військові розбираються. Так ще, пам'ятаєте, главком Залужний сказав, ми воюємо тими ресурсами, які нам дає держава. Ми не можемо іншими ресурсами воювати, ми військові. Ми ведемо бій. Нам потрібні люди, нам потрібні озброєння, нам потрібні боєприпаси, це все держава робить. І оце забезпечення, ми з чого сьогодні почали? З крадіжок продовольчого забезпечення, продовольства в Україні, грошей на цьому процесі. І зараз говоримо про мобілізацію. Подивіться, як влада практично провалює всі ці заходи. Це ж наша влада, наша відповідальність. Армія ж не може воювати без підтримки. Тому я особисто повністю вражений цією безвідповідальністю найвищої посадової особи. І вважаю, що він тут виявляє абсолютну інфантильність. І просто так діє, що це вже, знаєте, мені здається, просто на межі закону. Так довго тривати просто не може. Не може президент бути безвідповідальною людиною, тим більше в умовах війни. Це загрожує всій країні. Поки йде війна, поки зміна влади в Україні неможлива, так написано в Конституції, і тиск з боку суспільства на владу також неможливий, тому що зараз Майдан неможливо собі уявити, тому що це в тому числі підриває Україну зсередини під час війни. І є відчуття, що президент до кінця не розуміє, що відбувається всередині суспільства. То можна сказати, що Україна йде до авторитаризму і де гарантія, що ми не отримуємо такий режим в Україні? Давайте ми зразу уточнимо. Ви сказали, що це написано в Конституції, що не можна змінити владу під час війни. А чи не могли б мені процитувати норму Конституції, яка про це говорить? Наскільки я розумію, ну я прям сходу вам не процитую, але мені здається, норма в Конституції є про те, що вибори під час війни неможливі. А під час військового стану і під час війни, ну якось так. Ну, давайте я все-таки тоді поясню правову сторону цієї справи. У нас в Україні існує поняття ієрархії законів. Це дуже добре, що ви сказали, от в Конституції цього це заборонено. Так от у нас існують ієрархія законів в Україні. 8 стаття Конституції. Тобто найвищу юридичну силу має Конституція і норма. І вони мають, це норми прямої дії. Тобто ви можете прямо на них посилатися і в судах, і в будь-яких інших ситуаціях. Тому що всі інші нормативно-правові акти, вони є нижчими. Тобто є Конституція, її норми, далі закони, потім укази президента, нормативно-правові акти Кабінету міністрів і так далі. Так от всі норми, які є в законах, в указах президента, в постановах Кабінету міністрів повинні відповідати нормам Конституції. Ми зафіксували це положення. Так? Ідемо далі. У кожної людини в Україні є права і обов'язки. Ну, ми говоримо зараз про права.
І права ці перераховані в багатьох документах, починаючи від Конституції, законів, постанов Кабінету міністрів, указах президента і далі, далі, далі. Але є група прав, які перераховані в Конституції. Це так звані конституційні права. Їх не так багато, але вони є в Конституції. І вони, ці права наші з вами, мають особливий статус. І от коли ми говоримо про право зміни влади, то це мова про ваше право обирати і бути обраним до влади. Воно передбачене 38 статтею Конституції. Там чітко написано, що громадяни України мають право брати участь у референдумі, виборах, вільно обирати і бути обраним до органів державної влади та органів місцевого самоврядування. Тобто обирати і бути обраним – це наше з вами конституційне право. Далі діє норма 64 статті Конституції. Там написано, конституційні права і свободи громадян не можуть бути обмежені, крім випадків, передбачених Конституцією. Так от, коли ми говоримо про 38 статтю, про право обирати і бути обраним, в Конституції є випадок обмеження виборчого права громадян. Це частина 5 статті 83 Конституції України. Там написано, що в умовах, якщо повноваження Верховної Ради України в умовах воєнного чи надзвичайного стану закінчилися в умовах воєнного чи надзвичайного стану, то вона продовжує свої повноваження до обрання і вступу в обов'язки народних депутатів, обраних на перших після закінчення воєнного чи надзвичайного стану виборів. Тобто принцип безперервності влади закладено в Конституції в частині 5 статті 83 стосовно Верховної Ради. Але подібної норми в Конституції стосовно президента чи органів місцевого самоврядування немає. І тому говорити про те, що Конституція забороняє проводити під час війни, Конституція проводити під час війни вибори президента чи місцевих органів влади, підстав немає. Але це положення міститься в законі про воєнний стан. Воно продублювало цю норму, яка є стосовно Верховної Ради, стосовно президента. Ну, вибачте, ця норма, вона суперечить Конституції, вона обмежує. Чому? Тому що вона обмежує конституційне право громадян бути обраним президентом і обрати собі президента. І тому що закон не може обмежити це конституційне право відповідно до самої Конституції. І що ми сьогодні маємо? Починаються дискусії. Легітимний Зеленський, нелегітимний. Зеленський легітимний навіть після 21 травня. Чому? Тому що в Україні, знову ж таки, якщо ми звертаємося до Конституції, встановлено термін повноважень 5 років. Але в 108 статті написано, що президент виконує свої обов'язки до вступу на пост іншої особи. Ви пам'ятаєте, що Леонід Кравчук був обраний на 4 роки, але були дострокові вибори президента, він пішов раніше. Кучму обрали вперше в 1994 році 10 липня, а вдруге він обрався в листопаді 1999 року. Тобто він більше 5 років був, з липня порахуйте до листопада, він трошки більше побув на посаді президента. Далі, коли його другий термін закінчився в листопаді, пам'ятаєте, був ще третій тур президентських виборів після помаранчевої революції, і лише в січні 2005 року президентом був обраний Ющенко, і він вступив на цю посаду. І ось цей період Кучма продовжував виконувати обов'язки президента, ніхто не ставив під сумнів його легітимність. Далі Ющенко. Практично свій термін повністю був, невеличкий, він трошки більше пробув, поки не обрали президентом Януковича. Янукович втік. Було обрано президентом Петра Порошенка. 25 травня він був обраний президентом України. Зеленський вступив на посаду 21 травня 2019 року. Тобто Порошенко не добув весь п'ятирічний термін. Зараз стоїть питання, що буде, коли там закінчиться термін повноважень президента Зеленського? Він буде президентом. Проблема ж в іншому. Проблема в тому, чому не проведені вибори. Чому? На якій підставі? От коли ви сказали, що Конституція не дозволяє, це неправда. Це не так. Там немає заборони на проведення виборів. І в умовах війни, якщо Верховний Головнокомандуючий міняє главкома,
І вважається нормальним і абсолютно допустимим, більше того, не пояснюючи причин, чому він його поміняв. Бо це його право, це так і є. То чому у людей забрали право поміняти Верховного Головнокомандуюча, тим більше, якщо отакі речі в нас в країні відбуваються? Чого ми чекаємо? Що він стане відповідальною людиною? Ну, я в цьому сумніваюся. Я знаю, що більша частина людей в Україні, як показують соціологічні опитування, не проти виборів в умовах війни. Їм внушають засоби масової інформації, що, мовляв, неможливо провести, а що робити? Ну, вибачте, це питання до влади. Вона повинна вибори проводити і організовувати. Але вона цього не робить. І питання виникне, тому що коли нам кажуть, та от ще там після війни там розберемося, а хто вам гарантує, що після війни не буде оголошений надзвичайний стан? І під час надзвичайного стану теж вибори не проводяться, і ми що, будемо вічно мати одну людину на чолі країни, чи як? Я вважаю, що це питання повинно було бути вирішено Конституційним судом. І сам президент міг би звернутися туди і задати питання, чи можна проводити вибори під час війни. Тому що я особисто не бачу жодних заборон. Але він цього не робить з якоїсь причини. Не роблять цього народні депутати, не робить цього уповноважений з прав людини. Це ж наше право конституційне, правда? Значить, уповноважений теж міг би запитати Конституційного суду, чому вибори не проходять. Але ж у нас сьогодні управляє одна людина і його 5-6 менеджерів. І тому чекати, що вони будуть діяти так, як закон прописаний, точніше Конституція, вони ігнорують. Люди часто кажуть, ну нічого, після війни розберемося. Люди добрі, вас привчають жити в умовах, коли ваші права обмежені, конституційні права. Вас привчають жити, коли жоден орган влади не має своєї повної суб'єктності. Хто? Ви почали з Кабінету міністрів України. Хто може сьогодні назвати склад Кабінету міністрів України? Чим вони займаються, ці люди? Вони можуть проявити якусь ініціативу без підтримки Банкової, без її команди? Чи може голова Верховної Ради, коли ми говоримо про парламент України, самостужки вирішити просте питання? Підписати розпорядження щодо відрядження депутатів за кордон. У нас же був взагалі анекдотичний випадок, коли Порошенкові підписали відрядження, він приїжджає на кордон, і йому кажуть, а це розпорядження скасовано. Ким? Першим заступником голови Верховної Ради Корнієнком. Каже, як? А так, на підставі чого? Лист Корнієнка, що проти Порошенка готується терористичний акт. І ось його не випустили за кордон. Так це ж ми говоримо про парламент України, про вищий законодавчий орган, який також на ручному управлінні з боку Офісу Президента. І так далі. Коли ви подивитесь, то ми побачимо, що Конституційний суд зараз не може ніяк прийняти рішення і не може, і практично до його формування повного складу, ви знаєте, практично його робота паралізована. І туди намагаються, як то кажуть, впровадити людей. Ну, добре, що конкурс іде, тому хоч і бачимо яких. Для того, щоб він працював так, як потрібно нашій владі в особі президента Зеленського. Тому я особисто не бачу перешкод для проведення виборів. Можливо, я помиляюсь, так давайте запитаємо Конституційний суд України. І хай мені знайдуть в Конституції норму, яка забороняє проводити вибори президента під час воєнного чи надзвичайного стану. Такої норми в Конституції немає. І тому ми повинні про це говорити. Дякую вам величезне. Це прекрасна тема для дослідження. І особливо цікаво, я думаю, що в якийсь момент набереться певна кількість депутатів, необхідних для звернення в Конституційний суд з цього приводу. Ще раз вам велике дякую. І з задоволенням будемо чекати у нас в ефірі, бо з вами надзвичайно цікаво розмовляти. Пане Андрію, дякую, що відповіли на останнє запитання. Я думаю, у глядачів є відповідь, і кожен зробив свої висновки. Долучайтеся до нашої спонсорської спільноти. Зробити це легко. Зараз на екрані ви бачите перед собою QR-код. Тож, пройшовши за посилання, ви можете оформити спонсорство всього 100 гривень на місяць або 3 долари на місяць, якщо дивитись на за кордоном. Також ми з вдячністю приймаємо одноразові донати, тож посилання на картку Монобанк та PayPal є в описі під цим відео.